Transcarpathian Swimming Cup – турнір з плавання, який днями проходив на Закарпатті. Ці змагання проводяться уже 18 років поспіль, проте цього року набули статусу міжнародних. Змагання достатньо сильно організовані з точки зору організаційних моментів, прекрасний комплекс, який плюс, як то кажуть, сама природа Закарпаття, його розміщення максимально сприяє тому, щоб плавці показали добрі результати. Змагалися спортсмени та любителі у різних стилях плавання. Всі стилі плавання абсолютно. Це король, брас, спина, баттерфляй та комплексне плавання. Щоб спробувати свої сили, зібралося майже 160 учасників з 4 країн – України, Словаччини, Угорщини та Німеччини. Змагалися не лише професійні плавці, а й аматори. До нас приймають участь і чемпіони Європи, які буквально із Словенії, з Крані приїхали до нас. Ми маємо спортсменів-учасників, які буквально тиждень тому стали чемпіонами Європи в Словенії і Крані. Обмеження вікова категорія – це 18, щоб було більше 18 років, та не старше, ніж 100. Крім того, у рамках заходу відбулися змагання ветеранів плавання, виступи ветерполістів, майстер-класи від відомих плавців. Категорії у нас йдуть любителі. Ми вперше спробували ввести таку категорію як любителі. Ця категорія йде 18-25 років. І починаючи з 25 років до 80, самому старшому учаснику 87 років. Тобто фактично у нас сьогодні приймає участь порядка 12 категорій. Я займаюся плаванням 48 року. Мені 86. Я плавав весь час вільним стилем, кролем, а зараз плаваю баттерфляй, бо мені вигідно, по очках, і по тому конкурентів менше. Всю Європу їздив, можна сказати, по Франції, приїздив в Португалії, чемпіон в Іспанії, чемпіон. Спортсмени розповідають, чому займаються саме цим видом спорту та як дізналися про змагання. Взагалі сила Фейсбуку, і у мене друзі, спортсмени, плавці поділилися інформацією про те, що буде соревнування. Я давно не приймала участь. В принципі, вільний стиль – це був моє таке движення. Кандидатом мастера спорту виповнила своє время. Ну, на цьому все. Вода – це життя наша. Ми состоїмо з води на 80%. Вода дає сили, розслаблення, натхнення. Я дуже люблю плавання, а так я займаюся тільки для себе. Залежить від пори року. Літом менше, з осені по весну більше, тому що тоді є можливість, і нема вільної води, тому займаюся в басейні. Всього на турнірі було розіграно 500 медалей і 300 комплектів нагород. Серед них цінні призи та грошові винагороди. Грамоти, медалі, цінні подарунки, а також гран-при. Ми розіграємо гран-при 10 тисяч гривень, тобто це буде фінальна частина і відповідно в фінальному заплаві будуть розігруватись 10 тисяч гривень. Закордонні учасники розповідають про умови для розвитку плавання у своїх місцевостях. Є спортивні школи, багато басейнів, 50 метрів, у нас є 50 метрів, великий басейн в Дебреціні. Є на 10 кілометрів від Дебреціні теж ще один 50 метрів басейн, багато басейнів у нас. Рівнем проведення змагань задоволені і організатори, і учасники, і гості заходу. Сподіваються, наступного року побачити не менш високий рівень турніру. Дуже шикарно. Я давно вже не була, давно не плавала, але мені подобається.